Вітаю, мене звати Валентина Самари. Це питання національної безпеки. Телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні маємо дві теми для детального експертного розбору. Із Катериною Яресько, розслідувачкою проекту «Сікрайм» центру «Миротворець», будемо говорити про незаконну перевалку зерна, ільменіту та інших вантажів у закритих кримських портах, а також про те, чого не вистачає західним санкціям, аби зупинити грубе порушення норм міжнародного морського права із боку росіян у Чорному та Азовському морях. А з Ігорем Пилипенком, професором Херсонського державного університету, проаналізуємо наслідки підриву російськими військовими Каховської гідроелектростанції та її греблі. Сьогодні виповнюється рівно рік цьому воєнному злочину Росії на окупованій нею території України. Росія готується до нового етапу крадіжки українського зерна. Незабаром розпочнуться жнива, і гауляйтери окупованих територій обіцяють Москві збільшити обсяги вивезення збіжжя із півдня і Криму. У Бердянському порту запустили вкрадений зерновий термінал «Нова Хортиця», аби забезпечити вивезення зерна нового врожаю. А з терміналу «Авліта» у Севастополі ще продовжують відвантаження зерна минулорічного. Мало не вперше в цьому році у порт Феодосії зайшло судно «Фьодор», яке доставило вантаж ільменіту для титанового заводу у Армянську. Я нагадаю, що цей завод належав компанії Ukrainian Chemical Products олігарха Дмитра Фірташа, який за два місяці до початку Великої війни продав його росіянам. Підставній компанії «Руський Титан», але дуже швидко він опинився в управлінні у компанії «Руський Водород», пов'язаній із структурами та людьми олігархів Ротенбергів. У серпні минулого року компанія змінила назву на «Росхім», а в засновниках записали закритий пайовий інвестиційний фонд «Квінта», який не є юрособою, а нею є управляюча компанія «Фінпартнер» із тієї ж обойми Рутенбергів. Дивно якось ховаються, погодьтеся. Поза тим, із осені минулого року маємо повідомлення про збільшення виробництва двоокису титану на заводі в Армянську у 3 рази. І ось у Феодосію прийшов і вантаж сировини. Морська ільменітова схема знову в дії. І зараз з нами на зв'язку Катерина Яресько, розслідувачка проєкту «Сікрайм» центру «Миротворець» і також головний монітор незаконних заходів Суденно-Кримські закриті порти та порти Азовського моря. Доброго вечора, Катерино. Добрий вечір. Отже, як бачимо, і скажіть, якщо я помиляюся, чи не вперше за цей рік в Крим зайшло судно, старий знайомий Фьодор, яке доставило до порту Феодосії вантаж ільменіту для заводу «Кримський Титан» в Армянську. І дуже цікаво, звідкіля ця сировина, оскільки ми розуміємо, що спочатку повномасштабного вторгнення усі схеми, які стосувалися вивезення з українського ільменіту, концентрату ільменіту із Іршанського гірницького збагачувального комбінату, із копалень в Житомирській області, вони припинилися чи ні? Да, схоже, що це вперше ми бачимо таку поставку, але я хочу сказати, що вони можуть здійснюватись тільки в інший спосіб. Ну, наприклад, ільменіт може перевозити в порт Темрюк або Тамань і доставляти автомобільним транспортом. І це тоді не підпадає під наш моніторинг, ми можемо цього не помітити. Але дійсно стало його набагато менше саме через кримські порти. Треба сказати, що ще в 21-му році завод «Кримський Титан», він публічно озвучував, що вони будуть переходити на поставки ось такі міжнародні, називали в тому числі і В'єтнам. І от саме із В'єтнаму і прибув той ільменіт, який Федор завіз Феодосію. Там був не тільки Федор, з В'єтнаму прибула партія більше 10 тисяч тонн, Федор стільки не може взяти, і тому там два судна. Ще такий відомий порушник, як Междуреченськ. От вони двох перевезли цю партію. Ну, зрозуміло, що В'єтнам не підтримує санкції проти Росії, В'єтнам – партнер Росії, але поза тим, чи який є якісь варіанти, чи здійснювалися якісь кроки для того, щоб зупинити ці незаконні поставки в закриті порти Криму саме із В'єтнама. Бо дійсно, ще в минулому році нові власники титанового заводу в Армянську, який втіхаря зовсім не
Українська влада нічим не перечила, був проданий цей завод структурам, наближеним до Ротенбергів, і зараз вони говорять про те, що вони вже потроюють виробництво діоксиду титана на цьому заводі. Чи здійснила українська влада якісь кроки, щоб дипломатичні зрозуміло, да, щоб зупинити поставки з В'єтнаму? Ну, я думаю, що вони принаймні мають бути здійснені, тому що всі такі кейси ми маємо відпрацьовувати, це однозначно. І хоча формально ільменіти штов, корт, Кавказ і в'єтнамська влада може сказати, що тут порушення нема, але те, що ми зафіксували фактично його завезення в окупований Крим, ну, я думаю, що про це треба говорити і з в'єтнамською владою також. А в цілому, яка ситуація на сьогодні стосовно заходів у кримські порти? Збільшується порівняння з минулими роками, зменшується після повномасштабного вторгнення, коли, власне кажучи, ну, вся портова інфраструктура зараз працює на війну в Криму, на російську армію. Чи зменшуються заходи, чи ні? І що саме везуть, і що саме вивозять? Валентина, ви тут помиляєтесь, тому що збільшилось набагато з повномасштабним вторгненням, і це через те, що збільшилась кількість зерна, яке вивозиться з кримських портів. Якщо раніше вивозилось тільки кримське зерно, то зараз до нього доєднуються херсонське, запорізьке, його, ну, саме на в тій частині, яка є окупованою, і його стало більше. З іншого боку, стало менше інших вантажів. Якщо раніше були, ну, наприклад, металобрухт, ми фіксували соду, там потім завезення, ну, різних типів вантажів, то зараз цього стало, я би сказала, менше. Тобто трафік більше на вивезення із Криму, з збіжжя, вкраденого на окупованому півдні, Запорізької області, з Херсонської області, ну і кримське зерно також, звичайно, постачається на незаконний експорт, це в основному Сирія, наскільки я розумію, так? Так, прямо воно йде виключно зараз в Сирію. Іноді ми бачимо, ну, наприклад, Фамагусту бачили судно, прийшло раніше, ми спостерігали Туреччину, а зараз в основному це Сирія, ну, іноді бувають виключення, як, наприклад, одне судно прийшло в Йорданію. Але ж є теж незаконний трафік через порт Кавказ з перевантаженням на балкери, з використанням проміжних таких балкерів-елеваторів морських. І тут вже, якби, кінці воду, і де це зерно опиниться? Перемішане з російським, так? Да. Да, там застосовується дуже багато таких прийомів, маніпуляцій, і де опиниться це зерно, воно може бути де завгодно. Де завгодно, і ці судна, як ми можемо раніше, як ми за ними спостерігали, тепер можуть з'явитися де завгодно, навіть посеред аеропорту там Сімферополя чи Шереметьєва навіть. Дуже багато прикладів, дуже багато нарікань взагалі стосовно використання такої схеми приховування руху судену у Чорному морі, в Азовському морі, які застосовує Росія та її партнери по незаконним заходам в кримські порти і по незаконному експорту, яке називається GPS-спуфінг. Да? І наш колега Андрій Клименко от буквально днями вкотре показав приклади, яким чином десятки суден ідуть начебто по суходолу і навіть по, ну, це ми маємо на карті, да? Як начебто вони йдуть по горам, по суходолу, як скупчуються танкери на злітно-посадковій смузі аеропорту Сімферополь, і яким чином рухаються ці судна.
Все це взагалі-то, ну, воно, яким чином воно робиться, по-перше, тобто створюються такі спеціальні перешкоди, і цим займаються російський радіо, центр радіоелектронної розвідки і боротьби радіоелектронної, і таким чином спотворює GPS-сигнал, і ми не бачимо реальної картини. І це є порушення міжнародного морського права. І я от згадую, що десь півроку тому ми говорили, обговорювали те, що Європейський Союз збирається вводити санкції за такі порушення. І всілякі міжнародні організації, які спостерігають і контролюють такі речі, обіцяли посилити контроль і навіть ввести якесь покарання. Чи є все це, чи ні? Ну, я би сказала, що фактично ми не бачимо якихось таких реальних кроків, але у нас в кінці минулого року, 23 грудня, в Міжнародній морській організації була прийнята резолюція щодо України, щодо російської агресії по відношенню до України, саме морський аспект. І це дуже потужний документ, там багато прописано важливих для нас речей, в тому числі наполягається на статусі закритих портів Криму, і звернення йде до всіх учасників судноплавного процесу, це і судновласники, і сюрвєри, і агенти, і всі-всі-всі, щоб вони дотримувалися цього статусу, цієї заборони. Раніше всі дії щодо кримських портів, вони базувались лише на українському законодавстві, а зараз це вже визнано міжнародною важливою авторитетною морською організацією. Тому я сподіваюся, що ось цей політичний такий результат, він перетвориться на якийсь реальний результат, тому що цей документ потрібно імплементувати і шукати шляхи вже фактичної реалізації. Ну, не можу я пропустити, звичайно, вашу фотографію разом із генералом Залужним, тепер послом України в Великій Британії. Відомо, що саме в Лондоні знаходиться організація, міжнародна морська організація. І про що ви говорили, і які саме завдання ставили послу України, який одночасно є завжди представником України в ІМІ? Так, завдань ми не ставили. Валерій Федорович готується до того, щоб здійснювати, мабуть, що можна сказати, захист України вже на новому місці. Воно також є дуже важливим для нас. Британія – це наш такий потужний партнер. Але ось ця специфіка морська, вона з одного боку йому відома по його попередньому місцю служби, да? А з іншого боку є багато нового, тому я познайомила його з роботою нашої команди, і обговорили там деякі можливі наші кроки. Ну, є якесь розуміння, що треба робити в ІМО для того, щоб це питання зрушилося з місця, чи ні? Є розуміння? Взагалі ставиться таке завдання Міністерством закордонних справ? Ми бачимо це якимось чином чи ні? Ну, да, от те, що була прийнята резолюція, це робота нашого посольства, однозначно, це такий дуже серйозний результат. І з цим треба привітати команду, яка зараз там працює. І я думаю, що Валерій Федорович зараз підсилить цю команду. І треба далі, головне, щоб це не залишилось просто такою декларацією красивою, яка ні на що не впливає. Потрібно шукати вже конкретні кроки. І я думаю, що ця робота здійснюється. Будемо сподіватися,
Да, ну, Ми, звісно, будемо допомагати. Ви будете моніторити цю ситуацію. Ну, і з іншого боку, є дуже багато невиконаної домашньої роботи для української влади, для правоохоронців, да, які поки що я от сьогодні намагалася зрозуміти, ну, добре, є кримінальні справи стосовно капітанів суден, які займаються незаконним ввезенням, вивезенням вантажів до закритих портів Криму, але от працює на всю зерновий термінал Авліта, да, який раніше належав структурам Ріната Ахметова, потім був проданий росіянам, який зараз використовується во всю, по ньому, мені здається, немає ні санкцій західних, ні кримінальних проваджень стосовно осіб, які ним володіють і керують. Те ж саме термінал зерновий АВС, який знаходиться в рибному порту Керченського порту. Чому ніяким чином не вживаються ці дії? Я розумію, що вони мало їм чим допечуть, але за тим це таке документування цих злочинів також мало бути. Я буквально сьогодні чи розслідування по цьому завезенню Ільменіта досліджувала судно, друге судно Междуреченськ, яке прийшло теж з партією невеличкого Ільменіту, і з'ясувала, що засновник компанії, яка володіє цим судном, він вже під нашими санкціями, тому що інше його судно вивозило метал з окупованого Маріуполя. Тоді Метінвест проробив цю домашню роботу, вони звертались, ну, якось акцентували на цьому, на цій ситуації, що необхідно застосувати санкції, і українські санкції були застосовані. Тобто якась робота здійснюється, звісно, що треба, щоб вона була більш системна, щоб її було більше. Так, а що треба зробити, щоб вона була більш системною? І хто головне має це зробити, крім громадянського суспільства, яке всі ці роки і ви, і Андрій Клименко з командою моніторять, створюють свої неофіційні, звісно ж, бази даних, крім яких і нічого в країні більше немає. То хто має цим зайнятися, ну, на ваш погляд? Цим безумовно має зайнятися влада, і, ну, і в нас і результати, і на що і в Андрія Клименка, і вашого ресурсу, але без часті влади це все буде лише слова, на жаль. Тому, звісно, що має включитися влада. Дякую, це була Катерина Яресько, розслідувачка проєкту Sea Crime, Центру Миротворець. Дякую вам за цю розмову і за вашу роботу. Не перемикайтеся, за хвильку продовжимо програму. Ви дивитесь питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні виповнюється рівно рік від підриву Каховської гідроелектростанції та її греблі російськими військовими, що призвело до екологічного лиха, загибель і зникнення безвісти десятків людей, втрати житла та іншого майна. Херсонський державний університет у партнерстві з науковцями із Польщі, Литви, Сполучених Штатів Америки проводить сьогодні та завтра міжнародну науково-практичну конференцію «Катастрофа Каховського водосховища. Рік післязавтра і перспектива майбутнього». З нами на зв'язку учасник цієї конференції – професор Херсонського державного університету Ігор Пилипенко. Доброго вечора. Добрий вечір. Я б хотіла почати розмову. Чутно? Чудово, чудово. Я б хотіла почати саме із того, що сьогодні відбувалося під час наукової конференції. До чого схиляються ваші колеги і ви особисто у оцінці наслідків і в поглядах на майбутнє цієї території? Ну, добрий день, дякую за питання. Ну, переважно не йшла мова про оцінку наслідків. Оцінка наслідків – це трошки інший жанр роботи, і він, ну, якби не зовсім наш за професією. Говорили про те, як розвивається географічне середовище після того, як Каховське водосховище зникло. Які процеси відбуваються? Від сьогоднішнього дня ми маємо річний повноцінний цикл зміни природи, тобто ми пережили повноцінне літо, повноцінну весну,
зиму, осінь, і ми можемо про цей річний цикл того, що відбувалося, говорити. Є певні соціально-економічні зміни, які також фіксуються, і, власне, о них говорили. Говорили перше про те, що не справдилися прогнози про потенційно пилові бурі, тому що природа надзвичайно швидкими темпами, дуже, скажімо так, надзвичайно швидко відновлює рослинний покрив на дніщі Каховського колишнього водосховища. По-друге, не збулися прогнози на те, що буде масово заростати все адвентивною чужою флорою, яка не притаманна нашій території. Все гаразд, фактично йде заростання так, як має бути аборигенними видами, що не призведе до необхідності втручання. І, власне, оце з точки зору, власне, днища Каховського водосховища, колишнього ложа Каховського водосховища. Доповіді були представлені в тому числі і по морським територіям, які постраждали внаслідок удару Каховського, води Каховського водосховища, яке була раптово скинута внаслідок руйнування греблі. Говорили про майбутнє, говорили про що нам робити далі, тому що, в принципі, проблеми не закінчились, проблеми лише тільки розпочинаються. І ті проблеми, які були гострі в період, скажімо так, піку високої води, вони були зрозумілі, що вода все рівно піде, вона уйде, рівень спаде, треба буде відновлювати інфраструктуру, треба буде думати про що робити з пошкодженим майном. А от що далі робити? Що робити з споживачами води, в широкому сенсі цього слова, які так чи інакше були зав'язані на ресурси Каховського водосховища? Отут це окреме питання, і про це, власне, і говорили. Що необхідно робити, і які генеральні шляхи ми бачимо для того, щоб компенсувати втрати від того, щоб постачання води, воно прекратилося. Я хотіла б розбити розбити питання на кілька із того, що я почула від вас, і зрозуміло, що головна дискусія, яка в непрофесійному середовищі триває сьогодні, а, скажімо так, люди, які опікуються державними програмами, сьогодні головне питання дискусійне – це відновлювати чи не відновлювати греблю, відтак і піднімати воду на водосховищі. Це перше питання. І тут вступають в силу аргументи, які стосуються і споживачів на правому березі Дніпра, і зрошення земель і на правому, і на лівому березі Дніпра, тобто економічні функції. Тут і питання води для Запорізької АЕС, тут і питання води для поливних каналів, які ще зараз на двох, які знаходяться на окупованій території. Зрозуміло, що всі ці питання можуть розрішитися тільки тоді, коли буде повністю деокупована територія Херсонської області. Ну, поза тим, науковці схиляються, не економісти, не господарники, а науковці схиляються до якої думки? Відновлювати чи не відновлювати греблю? Да, в середовищі науковців в широкому сенсі цього слова є як сторонники, так і противники відновлення Каховської ГЕС. І сьогодні були голоса і такі. Так що однозначного відповіді нема. Однозначної відповіді нема. І всі бачать, що проблеми є. Ваша точка зору? Моя точка зору? Та от бачите, тут така ситуація, що я навіть не знаю, що хочу сказати. Я хочу, щоб у Великий Луг був і вода була у людей, розумієте? А як це зробити, я собі навіть не уявляю. Я думаю, що реалії будуть такі, що грошей у нас на відновлення Каховської ГЕС після перемоги не буде. Ми підемо в Європейський Союз і скажемо, дайте грошей. А Європейський Союз скаже, а у нас така стратегія, що ми позбавляємось від всіляких там гребель, і у нас стратегії написано, що ріки мають бути без гребель, розумієте? І ми хизуємось тим, що от у нас вже стільки-то
тисяч кілометрів річкових потоків не мають жодної греблі. Ріки течуть в природному середовищі. А як же альтернативні джерела електроенергії? Альтернативні джерела – це які? Гідравлічні електростанції? Гідравлічні електростанції переважно будуються на гірських річках, на рівнинних. У нас перепад висот 16 метрів, а, наприклад, навіть Дніпро-ГЕС вже 36. І от Дніпро-ГЕС, він рентабельна, гарна, класична гідравлічна електростанція. А ми побудували на рівні. Але що робити тепер з споживачами води, які мали цю воду і мали своє господарство? І давайте не забувати, що три покоління людей чули про Великий Луг, але бачили Каховське водосховище. А тепер вони не бачать Каховського водосховища. Фактично три покоління, 70 років, люди бачили Каховське водосховище, а бачили, я маю на увазі, існували в умовах наявності Каховського водосховища і їх ресурсів. А тепер Каховського водосховища немає. Розумієте? А три покоління – це народ. Це народ. І зараз люди будуть жити без води. І ми шукаємо всілякі джерела води, перекидаємо їх з інших ділянок Дніпра, з інших водосховищ Дніпра, тим самим тим більше експлуатуючи ресурси Дніпра. Але, ну, от, верба росте. Ви сказали про те, що наслідки, вони ще всі не закінчилися, і що є загрози, які ми ще не бачимо, а тільки очікуємо. Що ви маєте на увазі? Ну, по-перше, підземні води, вони ще пам'ятають, що вони мали живленням Каховське водосховище. Вони ще пам'ятають, і запаси підземної води ще є. І артезіанські свердловини, які знаходяться при Сіваші на узбережжі Чорного моря, наприклад, там Скадовськ, Лазурне і так далі. Вони ще пам'ятають, що ця вода приходила з Каховського водосховища, в тому числі, заряджаючись там через неогенові, паліогенові вапняки. Рано чи пізно ми будемо експлуатувати ці підземні води, тому що нам потрібна буде вода. І у нас будуть втрачатися запаси підземної води в той час, як поповнюватися будуть значно меншими темпами. Друге. В принципі, територія окупована. Питання водопостачання – це не наші поки що проблеми, хоча вони стосуються наших людей, які знаходяться там. Як тільки ми звільняємо ці території, це буде ключовим питанням функціонування. Що ми будемо робити з цією територією, яка втратила водні ресурси? Це ж не просто втратила водні ресурси, розумієте? От в нормі, в природі, скоріш за все, нас би там стільки не було. Але ми туди включили, подали воду, і ми сказали, о, є вода тепленька. Мається на увазі, одна з південніших територій України. Чого б тут не жити? Розумієте, родючі ґрунти, от вам вода. Давайте вирощувати овочеві. Овочеві до 100 тонн з гектара. Розумієте, з однієї сотки тонна цибулі. Це які норми прибутку могли мати аграрії при такому виробництві. А зараз ми кажемо, ні, тепер буде багарне землеробство без паливу, якесь буде, і ми не кажемо про процеси потенційні засолення і так далі. От ми кажемо про те, що тепер буде багарне землеробство. А багарне землеробство, у нас амплітуда між середнім роком і вдалим роком, і роком, який у нас надзвичайно поганий, посушливий, у нас амплітуда врожайності в 4 рази. 4 рази валові збори. А по деяким культурам може бути значно-значно більше. І я це кажу тільки про зернові. Таким чином ми кажемо про те, що ми входимо в ту, повертаємось в ту зону, яка вона була до штучного зрошення, яка буде називатися зона ризикованого земледілля, ризикованого землеробства. Тобто, коли у вас ваш врожай залежить від того, що там буде у маю і в квітні з дощечками. От і все. Ми цю проблему подолали шляхом зрошення. Зараз зрошення не буде.
Ну, це не перспектива. Зрошення було соціалістичним, скажімо, правда, да? Тобто вода ну, не така, яким соціалістичним? Була, іншим... така дорога, як могла бути. А коли наводять приклади, як можна це економніше, ефективніше використовувати ці ж ресурси, яких недостатньо, да? Приводять приклад там і Ізраїль, і інші країни, де давним-давно... Це дуже добрий приклад, надзвичайно добрий. Не менших результатів, ніж у нас там на Болгарії, допустимо, да? Вирощувалися ті ж культури. Тобто критики того відновлення в Каховського водосховища, вони проводять такі аргументи. Чи це, звучали вони на вашій конференції? Це дуже гарні аргументи, вони звучать постійно. Ви ж розумієте, спори про Каховську ГЕС розпочались реально дуже-дуже давно. З часів незалежності України йшли розмови про зрошення, про... яке неефективне Каховське водосховище, з поверненням нашої національної історичної пам'яті, яка не придушилась ніким чином, ми згадали, що у нас є великий луг. Мені бабушка показувала, де були наші огороди нашої родини на затопленому великому лузі. І так далі. Тобто все це безумовно цікаво, але що робити людям, які з цього зрошення жили? Їх не один, а їх десятки тисяч, а насправді ми кажемо про 100 тисяч. От, наприклад, місто Бердянськ фізично п'є воду з Каховського водосховища, якого рік нема. З магістрального цього водогону, який... Каховського магістрального каналу, вода йшла в Приазовський канал, а потім з Мелітополя, майже з Мелітополя, водогоном йшла до Бердянська. Мелітополь споживав воду з Каховського водосховища, Каховський магістральний. Вони там нарізали канал на ділянки, висосили всю воду вже з Каховського магістрального каналу і підключають якісь там місцеві джерела. А якщо ми згадаємо історію Бердянська, наприклад, то там головна проблема була дайте води, тому що Бердянське водосховище на річці Берда, село Осипенко, вона давала воду мало і низької якості, і вона не відповідала потребам 170-тисячного міста і навколишніх населених пунктів. Те ж саме з Мелітополем. В Мелітополі нема джерел води, фактично, на сьогоднішній день, які б дозволяли регулярно давати воду там 140-тисячному населеному пункту, який є столицею українського північно-західного Приазов'я. Те ж саме приморські регіони, такі як Приазов'я, Приморськ, Вінженагайськ там, і так далі. Вони значною мірою залежать від води. А я пам'ятаю 80-ті роки 20-го року в Приазов'ї. В Приазов'ї у людей такі є замкнуті підземні водосхови, ну такі басейни, які називалися басейною, які заливалася вода привозна, їздив водовоз за десятки кілометрів. Возив Ботіївську воду, наприклад, і люди заливали її собі. Про те, що мається, мала бути якась технічна вода, взагалі розмови нема. Ну так. Так, так є питання, але це питання на майбутнє, сподіваюся, недалеке, яке відразу настане за звільненням всіх територій. Ну, поза тим, хотілося б дуже, щоб навіть коли Каховське водосховище наповниться водою, щоб ми не відмовилися від того, аби зробити більш ефективним і наше сільське господарство, і промисловість, я маю на увазі, там такі металургійні комбінати, які також вимагають багато води, да, там Нікополі і так далі. Я вас перемогу. Я вам по секрету скажу, у нас дуже ефективне господарство, враховуючи обсяги інвестицій, і віддача у нас була надзвичайна. Надзвичайна. Я мушу вам сказати окремий аспект. Якщо ми Каховське водосховище наповнюємо, ми знову вступаємо в фазу екоциду. Як сьогодні сказав академік Дідух, якщо ми знову затоплюємо Каховське водосховище, у нас третій буде екоцид. Перший, 50-ті роки заповнення Каховського водосховища, це перший екоцид. Другий екоцид, це коли ми існуючу екосистему Каховського водосховища і те, що нижче подорвали і затопили, і зараз ми будемо заповнювати, якщо Каховське водосховище, у нас буде новий екоцид, розумієте? Як не робив все погано.
От така ситуація. Золотої середини поки що не бачите, да? Ні науковці, так не буде ні... золотої середини, там півводосховища не може бути. Або є водосховище, або нема. Інших варіантів, на жаль, нема взагалі, тому що якщо ви будете будувати півводосховище, це все рівно водосховище. І це вже не Дніпро. Так, і все це є наслідком російсько-української війни. Агресії... Безумовно, безумовно. І її нелюдських, незаконних методів ведення цієї війни. Дякую дуже. Це був Ігор Пилипенко, професор Херсонського державного університету. Нагадаю також, що завтра ще буде продовжуватись міжнародна конференція «Катастрофа Каховського водосховища. Рік післязавтра і перспектива майбутнього». Є на сторінці ректора університету Співаковського посилання на цю конференцію. Всі, кого цікавить ця тема, будь ласка, дивіться і беріть участь в обговоренні. Дякую вам дуже, пане професоре. Я прощаюся з вами і з нашими телеглядачами до наступного тижня. Будьте здорові та інформовані. Бережіть себе, допомагайте армії, контролюйте владу. Слава Україні!